Харкова. Чотирирічний Єгор з Харкова до Кропивницького приїхав разом з батьками. Переночувати розмістилися у місцевій школі. Мама хлопчика каже, залишатися у рідному місті під вибухами та обстрілами було не сила. Напередодні нашого від'їзду дуже було так, що аж стіни трясло. Вранці, дуже рано, о 6 ранку, ми поїхали, бо в мене вже не витримала моя нервова система взагалі. Да. Да, сонечко. Ось, а ближче до обіду вже прилетіла у сусідній під'їзд. Тут, у Кропивницькій школі, за сотні кілометрів від рідного міста, хоч можна виспатись, каже Тетяна. Працівники облаштували для приїжджих все необхідне – ліжка, матраци, чай та їжа. У нас є і простирадла, ковдри, є і матраци, є і кава, чай, є чайники. Ну, кормили сьогодні супом гарячим, нас готували. Прийняти ця школа може до півсотні людей на ніч. Тимчасові пункти для переселенців, що тікають від обстрілів, у Кропивницькому облаштували в 5 школах та 36 садочках. В основному ми заселяємо садочки. Але враховуючи, що кількість людей щоденно збільшується, і садочкам також потрібен період для того, щоб самим відпочити, тому що розселення іноді відбувається всю ніч до 5 ранку. Розміститися в такому пункті можна через обласний військовий штаб. Аби спростити процедуру заселення, там обіцяють збільшити кількість телефонних ліній. Дуже активно вони телефонують на штаб і іноді кажуть, що телефони не працюють, але я хочу запевнити, що телефони працюють, але ж навантаженість на ці номери, вона дуже велика. Є така пропозиція до обласного штабу, що все ж таки, можливо, ці телефони були багатоканальні. Такий пункт для переселенців дає можливість людям перепочити і вирішити, чи їхати далі, чи залишитися у Кропивницькому. Харків'яни ще думають. Особисто я хочу тут залишитись поки що. Ну, я сподіваюся на перемогу, я сподіваюся, не буде більше там російські війська заходити далі. Ну, а дружина може для більш, так сказати, гарантій безпеки може і поїде, а може за кордон. Тим, хто вирішує залишитися, допомагають шукати постійне житло. Наразі у міській раді формують список місцевих, що готові прийняти переселенців до себе. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.